День матері та День сім'ї – певно найзворушливіші свята для кожного з нас. Щоб не відбувалось у житті, родина завжди лишається надійним прихистком, де можна знайти любов, підтримку і розуміння. Родинні цінності є запорукою процвітання і добробуту людства. 15 травня зала міського будинку культури була заповнена, переважно жіночою статтю, які цього дня приймали сердечні вітання і подяки за нелегку роботу – бути берегиною сімейного вогнища. Только ты всегда поддержишь и успокоишь, и от зависти и злости меня укроешь. Я люблю тебя, ты ангел, мое живу я. С благодарностью я руки твои целую. Мама, будь всегда со мною рядом. Міський голова Володимир Москаленко наголосив, що ми, коростенці, щасливі люди, тому що більша частина нашого міста прекрасна – це жінки і, в першу чергу, мами. Більше того, у Коростені спостерігається потужний рух багатодітних родин. Їх у нашому місті 444. Близько 750 малюків щороку поповнюють коростенську громаду, і весь тягар лягає на тендітні жіночі плечі. Я виношу слова щирої вдячності всім матерям нашого міста, всім, хто приклали свої зусилля, щоб місто розвивалося, чи то в трудовому колективі, чи просто виховання наших дітей. Головне, що в основі стоїть мама, і це для нас їх святе. Хай буде злагода, спокій, мир в ваших родинах, хай буде вдячність всіх дітей, внуків, правнуків нашим мамам. Дорогі мами, дорогі жінки, я вас щиро вітаю з цим величним, гарним, світлим святом. Всього самого кращого. Громадським об'єднанням «Жіноча рада міста Коростеня до Дня матері» було організовано творчий конкурс «Весняні мотиви для мами», в якому взяли участь юні коростенці. Серед робіт – поетичні і прозові твори. Особливо зворушили оцінювачів робіт малюнки дітей нелегкої долі, які знаходяться на обліку у кримінально-виконавчій інспекції. Вони намалювали своє бачення родинних взаємин. Автори кращих робіт були нагороджені. Спокон віків образи матері та родини надихали кращих митців на створення прекрасних творів. Цього дня всі пісні були тільки про це. На святі наголошували, що не потрібно чекати особливої дати, аби зробити нашим рідним приємно. Будьте вдячні та бережіть своїх близьких завжди.